Граючи за дубль Шахтаря, ще був... Подальше права! Степан! Степан! Пенальті, але пенальті! Здорово! Ну яка ж хороша була комбінація, атака! Шановні друзі, ви знаєте, в цій грі от поки що в зіграних хвилинах радує саме атакуючий футбол. Добре, не забуваємо, добре, там і гості контратакують, але є атакуючий футбол, який обіцяв показувати головний тренер, який радує вболівальники. Отже, Коробкін біля м'яча. Дуель. Коробкін, Скибенко. Отже, затамовує подух, мої вболівальники, бістуються. Гол! 30-та хвилина зустрічі і 2-0 на користь Буковини.